Так, вага 71 кілограм. Шостий фінальний поєдинок чемпіонату України з муай-тай серед чоловіків. Зараз у нас чоловіча частина змагань. І в рингу Гліб Чабан і Олександр Єременко. Відповідно, червоний, синій кути. Ось Єременко на ваших екранах. Два представника Дніпропетровська. Олександр Єфіменко. Ні, це помилка. Вибачайте, в протоколі тут помилочка. І пане Станіславе, ваші два земляка, які ваші так, прогнози? Так, це представники, обоє це представники одного клубу «Барс». З Кривого Рогу, так? З Кривого Рогу, так. У них йде, ну, суперництво з останньої до першої до останньої хвилини. Зараз ви побачите цей бій. От. Ця вага також ліцензійна. Скажімо так. Ви маєте на увазі на всесвітні ігри? На всесвітні ігри буде, да, відбір на чемпіонаті світу. І вони вже, це вже в них друге протистояння між собою. А тут неможливо. Вони ряд, що... друзі по життю, але суперники в ринзі. Так. На роботі вони суперники, як то кажете. Так. Почався перший раунд. Єфіменко Олександр, серебряний призер минулих всесвітніх ігор. Досить досвідчені спортсмени з яскравою, гарною технікою. Зараз я вам гарантую, що бій буде дуже-дуже яскравий. Цікава картинка. Так, так. Багато чого зараз можете побачити. Да. Суперники знають друг друга, мабуть, вже з дитинства, скажімо так. І ну, знайомі все життя. І все життя суперничає. Так, ну, да, дуже світлий, все время суперниця. Більш відомий все-таки Єфіменко Олександр, да, він вже багато чого виграв. Олександр Чабан в тайбоксі, скажімо так, виграв багато, але завжди йому перешкоджав Єфіменко Олександр пройти, ну, далі. Так буває в житті. Так буває, кажу, в житті десь так. Але Гліб Чабан став чемпіоном світу в U23. Ні, вибачаюся, срібним призером. Дуже різностороння робота обох спортсменів. На конвасі опинився Чабан, але це не нокдаун. Ось знову. Ну, перший раунд поки що досить спокійно проходить. Так, досить спокійно. Спортсмени наносять друг другу серію ударів. Я думаю, що розв'язки їм не потрібно, один одного дуже добре знають. Дуже добре знають, так. Але події не форсують. Єфіменко держа на дистанції Гліба. Але раунд досить-досить рівний. Завершується у нас перший раунд. І зараз пролунає гонг. Ну, навіть не будемо говорити про перший раунд. Абсолютно рівний тут. Абсолютно рівний. Ну, судді щось порахують, десь все-таки переможець буде виявлений. Нічиї тут не буває.
Європейської федерації тайландського боксу, Міністерства молоді та спорту України, Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної державної адміністрації, спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Артам», Головного управління розвідки України Міністерства оборони, Харківського національного університету внутрішніх справ, Вінницької міської ради, спортивного клубу «Нокаут» та готелю «Франція». Бачимо, що посміхається Єфіменко, ну, не скажу, що він там виграно. То красивий цей епізод такий був. Ну, це його манера в рінзі, він завжди посміхається, навіть тоді, коли пропускає якісь удари, але він не подасть виду ні на секунду, що йому там боляче або ще щось. Трішки шоумен, так? Так, і десь є. У нього в минулому році був бій з Бакао Перемуками, з легендою світового рівня. О, бачите, він заламав це, але так як вони друзі, стараються сильно не ламати. То там бій був не на життя, а на смерті. Він там здобув собі вже славу, вже мирову, вже всі узнали, хто такий Єфіменко Олександр. Тому що, щоб стати, як кажуть, великим, то треба бити великих. Звичайно, звичайно. Вигравати у великих. По-іншому бути не може. Так. Ми бачимо, так Єфіменко впевнено заступив за собою центр. Так, десь вже трішечки, вже він більш-менше веде і вже десь все-таки починає переважати Глеба. Єфіменко Олександр фізично дуже сильний боєць, дуже. Таких бійців з такими фізичними даними небагато. З ним спаринги не хочуть ставати навіть бійці більш вищих вігових категорій. Напевно, якби Любченко піднявся в цю категорію, їм було би тісно. Да, скажімо так. Таке. Ми бачимо, що в другому так Єфіменко вже десь, знаєте, навіть так на рівні, я не скажу показових виступів, але демонструє свою перевагу, але при цьому так з повагою ставляться. Так, з повагою ставляться друг до друга, немає якоїсь жорстокості, неповаги навіть такої до суперника. Дуже сильної жорсткості. Бажання немає, там так. Йому нанести якусь чи травму, чи ще щось. Він десь старається, ну, показати свою перевагу десь в цьому, але без. Так, так, це. Але показує просто всю красу свого виду спорту. Так. Тобто, грубки ми тут не бачимо, але я думаю, що й не побачимо, тому що десь все-таки Олександр переважає в цьому раунді, ну, так, більш. Але знаєте, тут, напевно, верховенство все-таки їхнє, те, що вони разом ростуть з дитинства. І так, да, вони друзі по життю, завжди разом. В одному залі. І звичайно, що їх просто рука не підніметься, я кажу, на 200% тут показувати. Да, можливо, десь в майбутньому хтось із них перейде в другу вагову категорію. Розійтися, кажуть, по-різному. Наступна це 75, я не думаю, що вони підуть нижче, а напевно вищу. Тому. Бо обидва такі хлопці, ну, мають статуру атлетичну. Так. Зараз буде ж чемпіонат світу по дорослим і буде паралельно йти чемпіонат світу в U23. Я так думаю, хтось з них переможець поїде по дорослим, а вони обидвоє ще до 23, так? Да, вони обоє ще молоді, да, до 23 років. Їм треба розходитись по різних категоріях, я маю на увазі. Ну, це не так все просто. Звичайно, звичайно. Це ж фізіологія теж. Ну,
Розумієте, якщо комусь піднятися у вищу категорію... Що робиться в тій категорії, треба оцінювати також. О, там також є ж другі спортсмени, так, і вже друга вага, зовсім другі удари. Якщо в цій вазі ти твій удар десь, ну, може зупинити, нанести якусь шкоду, то вже в ваговій категорії вищій там, тобі вже кажу, дуже буде важко. Кожна категорія – це свої нюанси. Так. 4 кілограма – це багато. Тобто вже другий динаміт в ударах, все. Зверто, коли ви мені сказали, що 71 – це ліцензійна вага, в мене перша думка була, що б Любченко ще не взяти пару кілограм і не перейти 71. Але тут же ну, не питання, пару, це 4 кілограма, так, так. І це вже забагато. Він розуміє, що він уже йому там може бути важко тут виграти в того же навіть. Ну, а там є Єфіменко. Єфіменко не ще не. Я не можу сказати, що він може це зробити. Це він молодий, більш витривалий, мабуть. Ну, це дуже важко. В кожній вазі немає чистого поля, там в кожній є свої лідери, так. Свої нюанси, свої моменти. Свої нюанси, він вже, одну від іншого. Людина вже з великим досвідом, він розуміє свої можливості. Ой, він повинен, якщо вже піти, то піти з честю і ну, бажано переможцем. Непереможеним. Непереможеним, так. І якщо він вирішив виступати ще в цьому році, поїхати на чемпіонат світу, значить він ще почуває в собі сили, що він зможе перемогти. Бачимо, що ну, та сама картина, яку ми бачили і в другому раунді. Так. Єфіменко контролює ситуацію. Десь все-таки трішечки переважає Олександр. Ну, не кажу, що контролює ситуацію саме так. Синій кут. Остання хвилина. Це ми з вами свою думку. А як там буде, скажуть судді. Там ті, і відобразять в своїх записках. Так, так. Поки ми балакаємо, вони рахують. Так. Все, Гліб намагається перехопити ініціативу, до кінця бореться. Останні секунди поєдинку вже добігає так, до завершення. Так, так, так. Олександр десь вже зупинився. І чекаємо на рішення арбітрів. Ну, у нас попереду буде ще чотири чоловічих фінали. Це вагові категорії до 75, 86. І ми можемо цього виду чемпіоном у вагові категорії до 71 кілограма. Проголошується боєць із синього кута Єфременко Олександр, Дніпропетровська область. Єфременко Олександр перемагає в цьому бою. Ну, в принципі, як ми і говорили, все ж таки, так, все-таки досвід, майстерність. Другий, третій раунд він був більш переконливий. Можливо, не настільки, як можна було там чекати, але так, але ну суперник також у нього далеко не самий слабенький. Дуже.